За тиждень два важких поєдинки. Гравці футбольного клубу «Львів» зіграли у першій лізі чемпіонату України серед 19-річних та в аматорському чемпіонаті України. В обидвох матчах зазнали прикрих поразок. Більше про це Василь Старецький. Спочатку 3 травня у Хмельницькому в 11-му турі першої ліги України серед команд Ю-19 львів'яни помірилися силами з місцевим Поділлям. Господарі до звітнього поєдинку посідали п'яту сходинку, тому для гостей, які є лідерами першості, це мав бути переможний матч. Та й старт поєдинку, логічно, був за львів'янами. Вони провели масовану атаку, яку вдало завершив Зайчук. 0-1. Забитий гол мав додати сил гостям, а натомість в атаку пішли господарі. А гравцям Андрія Чіха довелось оборонятися. Вдало вони це робили до 81-ї хвилини. Гравець Поділля Ян Морговський, пробивши зі стандарту у верхній кут воріт, зрівняв рахунок. А через 5 хвилин господарі взагалі зуміли вирвати перемогу. Сюди дівчинка махає непонятно куди. Центральні судді то взагалі жахами. Не розуміють, куди суддя. Там свист, там собі свист. Там завжди не свист. Такі бігають з такими звичинами. Просто, ми не забили багато моментів, а нам забили з нічого. Я не знаю, як то коментувати теж, знаєте. Тому що для мене то дико. Розумієте, коли суддя судить, взагалі непонятно, що вони. Люди грають, місто Хмельницький, грають на штурсті останнього покоління, тобто, напевно, самого першого, де можна бути інвалідом. А вже в неділю, 7 травня, львів'яни гостювали на Тернопільщині у місті Чортків. У межах 16-го туру чемпіонату України серед аматорських команд зіграли з місцевим футбольним клубом «Чортків Педуніверситет». Перший тайм, зрештою, як і весь матч, львів'яни знову провели гідно у впертій боротьбі. І знову забракло сил на кінцівку поєдинку. Нулі на табло висіли до 75-ї хвилини. Захист нашої команди дав тріщину, і гравці Чорткова у два паси вийшли віч-навіч з воротарем Львова. 0-1. До фінального свистка підопічні Андрія Чіха хотіли відігратися, натомість пропустили вдруге. Простріл з правого краю замкнув ніким не прикритий гравець Чорткова. Матушевський пропускав, Богдай просто дивився. В принципі, нічого теж не спонукало на те, щоб ми програли 2-0, навіть при такому стані. Ми не мали права цій команді програвати. Все-таки психологія молодих не витримує трошки критики, старші теж не допрацьовують, старші трошки не проявляють себе. Так, як би хотілося, зібрані на в команді, які писали на себе трошки якусь відповідальність. Тяжко коментувати теж. Якщо б мені після першого тайму сказали, що ми зіграємо 0-0, то я би розстроївся сильно. Бо якщо ми програємо 2-0, я нічого не можу зрозуміти. Заслужено програли. Ми грали на одній половині поля, а нам забивали м'ячі.